Рак легень є одним із найпоширеніших видів раку. І на перших стадіях він, на жаль, проходить безсимптомно. Як борються з цим захворюванням у Рівному, дізнаємося сьогодні у новому випуску про здоров'я. Поруч зі мною лікар-хірург-онколог Рівненського обласного протипухлинного центру Олександр Боярський. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Давайте для початку дізнаємося більше про вашу сферу, що таке торакальна хірургія і чим вона взагалі займається. Торакальна хірургія – це вид хірургії, що спеціалізується на хворобах органів грудної клітки. Це легені, стравохід, органи середостіння, тобто той, що знаходиться між легенями, діафрагма та й сама грудна стінка. Зрозуміло. А з якими тоді скаргами найчастіше до вас звертаються пацієнти? Насправді пацієнти до нас звертаються з різними скаргами. Найчастіше це кашель, що довго не проходить, кровохаркання, запалення легень, що протікають якось особливо, не проходять від звичайного лікування. Але іноді пацієнти звертаються з досить дивними, для них здається, симптомами – це головний біль. А потім в процесі дообстеження виявляється, що проблема, сама перша причина, знаходиться в легенях. Цікаво. Про симптоми я пропоную трішки пізніше детально поговорити, а зараз я би хотіла дізнатися, кажуть, що рак легень частіше виникає саме у чоловіків. Чому так? Для цього у цієї історії є декілька причин. По-перше, це те, що чоловіки більше схильні до тютюнопаління, більш шкідливі чинники на роботі і генетично. Я маю на увазі те, що якщо прибрати чинник тютюнопаління і вік, то все одно чоловіки хворіють частіше за жінок. Це вказує на генетичну схильність чоловіків до раку легень. Але останнім часом ця тенденція, ця різниця, вона зменшується. У жінок які захворювання? На жаль, також рак легень. У жінок він стоїть по світовій статистиці на другому місці по частоті. Але у жінок є особливості. Частіше це хворіють більш молоді жінки. І природа пухлини у них інша. Вона має... Ця пухлина, я маю на увазі, вона має мутації, на які можна призначити дуже часто сучасну таргетну терапію. А які ж тоді перші симптоми можуть бути цього захворювання? Симптоми дуже різні. Це і кашель, і кровохаркання, і хронічні запалення легень, які не проходять від звичайного лікування, схуднення від незрозумілих причин, слабкість. Це все може бути ознаками раку легень. Наскільки я розумію, то це може бути навіть і якийсь лише один симптом, не обов'язково всі одночасно. Так, звичайно. Добре, а чи є якась така, можливо, особлива така ситуація, коли вже це все дуже серйозно і по цьому симптому можна зрозуміти, що вже прям бігти потрібно до лікаря? На жаль, таке періодично трапляється. Це коли у людина вже виснажена хворобою, вже сильна задишка або масивне кровохаркання, коли вона відхаркує велику кількість крові щодня. І, на жаль, в таких ситуаціях медична допомога вкрай обмежена. А якщо говорити, наприклад, про якісь відчуття, які ми можемо щодня спостерігати, наприклад, коли людина дихає, різкий якийсь біль при вдиху чи при видиху, чи може це свідчити про якусь таку хворобу чи загалом про якусь серйозну ситуацію? Біль під час вдиху або видиху є важливим симптомом, але він потребує тільки дообстеження. Далеко не завжди це вказує на якусь хворобу в організмі людини. Але до лікаря, я так розумію, все одно варто з цим прийти. Абсолютно вірно. Пройти дообстеження і встановити причину цих болей. У старшого покоління можна помітити, що кашляють вони уже багато і часто. Якщо, наприклад, цей кашель не проходить більше місяця умовно, чи варто звертатися до лікаря-онколога, аби перевірятись? В першу чергу
треба звернутися до сімейного лікаря, пройти до обстеження, яке він призначить. І якщо в нього будуть якісь застереження, чи у самого пацієнта виникнуть питання, то тоді вже має сенс звернутися до хірурга-онколога. Бо насправді причин кашлю, який не проходить місяць або більше, дуже багато. І рак легені далеко не на першому місці. Це добре, це, як на мене, позитивно. Чи багато було випадків, коли людина кашляла, зверталась до вас і виявилося, що це не рак? От можу з останніх випадків пригадати, молода жінка, з вигляду дуже здорова, спортивна, і в неї довго тривалий кашель. Вона почала обстежуватись, і, на жаль, при обстеженні було виявлено, що велика підозра на пухлину. Ми робимо їй міні-інвазивну процедуру, дивимось на легеню, на плевру, теж бачимо не дуже хорошу історію. Беремо шматочок цих змін на аналіз, досліджуємо, і, на щастя, це виявилося хронічне запалення специфічне. І вона продовжила далі своє спеціальне лікування, яке було призначене, і ніякої онкології в неї не було виявлено. Такі випадки завжди радують. Звичайно. Ви пригадували про те, що у чоловіків це досить часто через те, що вони курять. Якщо людина курила, а потім кинула, чи можна так сказати, що вона вже себе перестрахувала, що вже все буде добре? Це дуже важливе питання, тому що нещодавно закінчилися дослідження на цю тему. Чи має значення кинути палити? Так, це завжди має значення для свого здоров'я в майбутньому. Це важливий крок для свого здоров'я в майбутньому. Але треба пам'ятати, що оці роки тютюнопаління, вони завжди мають значення. І тому треба пам'ятати, якщо, наприклад, людина старша за 50 років, з яких вона багато років палила, згідно цих досліджень, 20 або більше, то вона є кандидатом для спеціального обстеження. Це називається низькодозова комп'ютерна томографія легень. Що це таке? Це як звичайна комп'ютерна томографія, але з меншою дозою навантаження на організм. Вона показує, чи є зміни якісь в легенях, які потребують уваги. А якщо це, наприклад, не тютюн, а це електронні сигарети, як зараз досить модно використовувати, вони теж впливають? Стосовно електронних цигарок трошки складніше питання, тому що в нас немає ще довготривалих результатів спостережень. Вони стали популярними тільки нещодавно. І ми не знаємо, що буде через 20 років, чи вони викликають онкологію легень, чи не викликають. Але точно зрозуміло, що корисними вони точно не є. Я просто бачила в інтернеті історії про те, що от вже виявили, що там, наприклад, підліток курив і це призвело до раку легень. Тобто це все ще не доведено, але дуже ймовірно, правильно? Найчастіше вони викликають пошкодження легень, ці електронні цигарки. А стосовно онкології, нам трошки треба, на жаль, більше часу для того, щоб зібрати даних. Зрозуміло. Є ще таке поняття, як пасивний курець. Чи може зашкодити присутність людини, яка курить, якраз цій людині на потім подальшому отримати рак легень? Так, пасивне тютюнопаління також належить до ризиків, які підвищують виникнення раку легень. Тому треба про це теж пам'ятати. Добре. Як часто тоді варто людям, які курять і які є пасивними, умовно, курцями, перевірятися на те, чи немає ніяких злоякісних змін в організмі? Знову ж таки, флюорографія або звичайний рентген органів грудної клітки вже доведено, що він не є інформативним методом для того, щоб виявити онкологію легень на початкових стадіях. Тільки низькодозова комп'ютерна томографія легень. Тобто, коли сканують людину на комп'ютерній томографії, але доза йде менше на організм, і тому таке дослідження можна виконувати частіше. Це раз в півроку? Раз на рік. Раз на рік. Чудово. Ви пригадували про певні фактори, які можуть сприяти тому, що виникне рак органів грудної клітки. Мені хотілося б більш загально про це поговорити. Що ще туди входить? Яким людям варто частіше звертати увагу на своє здоров'я в цьому плані?
Як ми вже назвали, тютюнопаління, пасивне тютюнопаління, вплив навколишнього середовища, якщо воно забруднене, також шкідливі умови праці. І ще є важливим фактором, але це вже для пацієнтів, які перенесли перед цим променеву терапію на ділянку грудної клітки раніше, для лікування якоїсь хвороби 10-15 років тому. Вони теж належать до категорії високого ризику. Угу. А як щодо жінок, в яких, можливо, настала раніше менопауза і все, що стосується з якимись певними гормональними змінами? Я чула, що це теж може бути певним фактором. Наразі науково не доведено, що є зв'язок між гормональними факторами і саме онкологією легень. Зрозуміло. Пане Олександре, пропоную поговорити ще про саме дослідження і лікування раку легень. Які методи використовуєте? Хотілося б дізнатися, наскільки вони сучасні порівняно з всім світом, бо знаю, що ви і в Японію їздили на різні певні навчання. Давайте про це детальніше. Коли ми обстежуємо людину і визначаємо подальшу тактику лікування, нам треба відповісти на два ключових питання. Це де знаходиться хвороба? Для цього ми робимо комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію. Тобто нам треба побачити, де вона знаходиться в організмі пацієнта. І друге важливе питання – яка природа цієї пухлини? Тобто взяти шматочок цієї пухлини на аналіз, для того, щоб зібрати всю цю інформацію разом і визначити подальшу правильну тактику лікування. Угу. І як же ж у підсумку може проходити потім лікування? Чи завжди це якесь певне хірургічне втручання? Хірургічне лікування онкології легень є одним з етапів. І далеко не для всіх воно є єдиним або найкращим варіантом. Тому для цього кожен випадок потребує ретельної підготовки, індивідуального підходу, для того, щоб розібратися. Наприклад, пацієнти з однією такою ж стадією, вони мають зовсім різну тактику лікування, тому що, здавалося б, і там третя стадія, але одній людині ми можемо запропонувати видалення пухлини і очікувати на радикальне лікування, а іншій людині краще піти іншим шляхом, наприклад, поєднати системно протипухлинну терапію, тобто яка впливає на весь організм пацієнта, з променевою терапією. Угу. Ну, насправді, якраз лікування наші люди найбільше бояться у випадку з хірургією, наприклад, бояться, що залишиться дуже великий шрам. Плюс, грудна клітка – це все одно деколи може бути помітно і так далі. Чи дійсно завжди залишається великий слід? Розберу ваше питання по частинах. Так. Почнемо з першого, що люди бояться хірургічного втручання. Це цілком природньо. Це значить, що людина розуміє, що операція може мати свої ускладнення, що вона знає, що їй планують робити і чого від цього чекати. І це нормально обговорити зі своїм лікарем питання можливих ускладнень і користі від цієї операції. Друге, стосовно шраму. Так, косметичний дефект завжди залишається, але сучасні міні-інвазивні техніки дозволяють цей косметичний дефект зробити менш помітним. Зрозуміло. Бачила в інтернеті таку думку і такий страх певних людей, що лікарі ламають ребра для того, щоб зробити операцію. Це все потім дуже довго заживає, багато ускладнень, краще вже хай буде як буде і так далі. Це, в принципі, класика в плані хай буде як буде, я маю на увазі. Бо страх все одно може бути більшим, ніж якісь певні симптоми, про які ми сьогодні говорили. Чи дійсно використовують зараз такі методи при лікуванні? Насправді таке питання звучить в кабінеті при консультації пацієнтів досить часто. Вони бояться, що їм або будуть відрізати ребро, або будуть їх ламати. Але застосуванням сучасних інструментів цього вдається уникнути. Тобто ми заходимо між ребрами акуратно, а потім їх зводимо назад для того, щоб людина почувала себе так само, як і до операції.
Тобто все буде добре, не варто хвилюватися. Ризики у будь-якої операції є. Так. Але треба розуміти, що ребра ламати ми не збираємось. Добре. Ще також один страх, який я бачила, це щодо того, що буде дуже складно жити після того, як видаляють частинку легені. Якою насправді є ситуація, чи дійсно потрібно буде пристосовуватись якось? Для цього ми проводимо ретельне обстеження пацієнтів перед тим, як запропонувати і запланувати їм операцію по резекції легень. Якщо резерви дозволяють, то людині досить легко адаптуватися в післяопераційному періоді. Але, на жаль, доводиться деяким пацієнтам відмовляти, якщо ризики післяопераційних цих ускладнень для життя досить високі. Угу. Ну, але загалом якось життя змінюється після цього? Так, звичайно. Кожна операція, а особливо на легенях, вона змінює життя пацієнтів. Їм потрібно бути готовим, що певний час треба їм на відновлення, поки рана загоїться, поки легеня розправиться, поки вони адаптуються до того, як їм дихати після операції. Але якщо все це правильно зробити, то потім майже не відчувається, що якусь частину легені забрали. Угу. Можна і забути там вже випадково. Так, добренько. Мені цікаво ще поговорити про якісь, можливо, унікальні операції, які проводилися чи в Рівному, чи загалом на вашій практиці. Можливо, про якісь дуже складні операції. Ну, стосовно унікальності, кожен пацієнт, він унікальний і потребує ретельної підготовки до операції. Тому кожну людину можна назвати унікальною. Ми активно працюємо над тим, щоб підвищити кількість міні-інвазивних втручань, робити більш складні резекції легень з оточуючими тканинами, резекції пухлини з грудною стінкою, з пластикою цих місць. Зі складних випадків, ну, мабуть, міні-інвазивне видалення частини легені. 50-річний чоловік прийшов, були скарги тільки на кашель, який не проходив, от як ви казали раніше, десь тижнів 6. А потім дообстежили, виявилося, що в нього є пухлина в легені, запропонували йому її видалити, і міні-інвазивно через маленькі розрізи її видалили. Одна із таких проблем, які, на мою думку, досить шкодять, це коли людина чує, що в неї, наприклад, 3-4 стадія і каже, ну то який сенс мені лікуватися? Чи є сенс? Сенс завжди є, тому що ми боремось для кожного пацієнта, знову ж повторюся, є унікальна ситуація. І треба розібратися в певній ситуації цього пацієнта. Чи можемо ми йому запропонувати радикальне лікування? Чи можемо ми йому покращити життя? Чи подовжити життя? І тому, ну, знову ж повторюсь, кожен випадок унікальний. В деяких із ситуацій люди йдуть до народних якихось методів. Наприклад, знаю, що використовують барсуковий жир. Що ви скажете про таку варіацію лікування? Наскільки це безпечно, ефективно і так далі? В цілому хочу сказати, що народна медицина, на жаль, не має наукової доказовості. І дуже часто трапляється таке, що дія цих народних методів, вона не передбачувана, а іноді може бути навіть небезпечною. І це відтерміновує пацієнта від ефективного лікування. Тобто він би міг почати лікування раніше, отримати від нього користь, а так він може отримати від цього ускладнення. А як щодо тоді якихось певних цілющих, як то кажуть, рослин, от, наприклад, чистотіл, півонія, кажуть, що от вони можуть допомогти якраз через те, що це все з природи, так би мовити? Теж це питання досить часто лунає на прийомі. Як я відповідаю в основному пацієнтам? Кажу, що ці рослини давно вже досліджені. І найбільш активні протипухлинні речовини з них зібрали
науковці і приготували з них препарати з очищеними цими протипухлинними якостями. Тобто краще вже до проверсії перейти, так би Так. мовити. Я зрозуміла. Добре. Мені здається, у випадку з боротьбою з раком немало важливим є і обладнання, з яким працюють лікарі. Чи має наш центр, можливо, щось таке, що немає в сусідніх областях? Чим можете похизуватися? Ну, я хочу сказати, що в нашому центрі є все необхідне для сучасної торакальної хірургії. Це і новітні ендоскопічні стійки, і бронхоскопи, і сучасні коагуляційні платформи, і відеомедіастіноскоп. Хороша коагуляція – то це більше безпека для пацієнта, що хірург витрачає менше часу на те, щоб зупинити кровотечу з якоїсь маленької судинки чи іншої, менше крові пацієнт втратить, буде кращий гемостаз, тобто рана буде сухішою. Ендоскопічні стійки дозволяють це робити через менші розрізи, краще бачити анатомію людини. Зрозуміла. Тоді я так уже буду наближатися до завершення і ще хотіла би вас запитати, чи є щось таке, що може зробити людина, аби вберегти себе від раку органів грудної клітки і якось, можливо, попередити його? Найефективніше – це відмова від тютюнопаління, вести активний спосіб життя і бути уважним до свого здоров'я. Чи входить сюди, наприклад, схуднення, змінення харчування і так далі? Звичайно, здоровий спосіб життя і здорове харчування, воно призводить до того, що ризики будь-яких онкологічних хвороб стають меншими. Дякую вам. Ну і я ще додала б нашим глядачам, що у будь-якому випадку, навіть якщо вам здається, що той кашель не такий вже і страшний, напевно, краще все ж звернутися, переконатися, можливо, досить часто відвідувати свого сімейного лікаря чи лікаря-онколога, але бути впевненим, що ви здорові. Повністю з вами погоджуюсь. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Дякую вам. А я нагадаю, що сьогодні про рак легень ми говорили з лікарем-хірургом-онкологом Рівненського обласного протипухлинного центру Олександром Боярським. Мене звати Оля Добреля. Це була програма про здоров'я. До зустрічі.